Життя, яким воно було, є й буде. Застиглі моменти минулого у світлинах. Їх на виставці більше 200. Усе це – роботи митця Марлена Матуса. Фрагменти тематичних серій, десятки одиночних знімків. І це – лише маленька частка художнього спадку автора. Він залишив дуже багато робіт. Це, так сказати, вижимки із різних його серій. Серій у нього дуже багато, всяких різних. Він був дуже різним. І є роботи з юмором, є філософські роботи. Він завжди говорив, я дуже люблю все красиве, і успівав замічати все. Увагу привертає ось ця незвична серія переосмислених і дороблених фотографій. Її оригінальна назва – «Страна Совєтів». Автор робив ці знімки ще у Радянському Союзі. А вже після його розпаду вдосконалив та поєднав у серію фоторобіт. Вставки колекціонних марок підкреслюють та наголошують на її особливому глибинному значенні. Це був основатель Дніпропетровської фотошколи. Його произведення, фотопроизведення знають і на території Совєтського Союзу. И за рубежом. Когда мы смотрим сейчас выставку, на которой более сотни фотографий, мы видим, как формировалась школа наша Днепропетровская, с чего это начиналось. Більшість присутніх на відкритті – давні знайомі чи друзі Марлена Матуса, якого вже немає серед живих. І світлини для близьких відтворюють не тільки минуле країни, а й постать талановитого автора. Як будто от вновь зустрілися з живим Матусом. Он был удивительный человек, творческий. Он всегда всех как-то своим творчеством, всех тоже привлекал. Потому что он был везде. Он был в фототворчестве, он был в кинотворчестве. Он был вообще, я же говорю, что он многих вдохновлял на творчество. Окрім світлин, на виставці представлено декілька унікальних стрічок про майстра, виконаних студією «Веснянка». Він засновує у 1973 році і до кінця своїх днів був її безмінним художнім керівником. Завдяки зусиллям Марлена Матуса, це єдиний в Україні центр дитячого кіновиховання та один з найстаріших подібних закладів у Європі, працює на міжнародному рівні. Алевтина Варава, Дмитро Большак, новини 9 каналу.